Придбати активний вулкан наразі можна в Ісландії. Район його виверження – на півострові Рейк'янес. Земля там належить асоціації землевласників. Їх на об'єднанні, їх в об'єднанні майже 20. І, за словами голови, вони отримали запити від ріелторів. І кілька пропозицій уже на стадії розгляду. Та за яку суму пропонують придбати вулкан, поки що не розголошують. Виверження там почалося ще в березні, і туристи одразу стали влаштовувати біля вулкана пікніки та навіть грати у волейбол. Тому нові власники цілком зможуть заробляти на туризмі.